дуже хороший лайфхак. Якщо тобі скучно жити, якщо тобі це надоїло, просто так не живи. І це хто не підказав? Наталія Балецька. Доброго ранку. Доброго здоров'я і щастя. Ми вам бажаємо щастя. І ми вам бажаємо щастя. І це не тільки пісня, а це і наші побажання в цілому вам на новорічні свята. Ось. Я знаю, що вже будуть скучатися на будь-якому святі. Якщо хтось хоче когось привітати, але не може дібрати слів, будь ласка, лайфхак. Включайте пісню, я вам бажаю щастя. І там є ціле привітання. Ну, виходить, це як шпаргалка свого роду. Включаєш лірик відео і просто зачитуєш як вірша, і всі думають, що це ти такий розумний написав. І кажеш, це я написав спеціально для тебе цього вірша. Знаєш? А ще є караоке. Я написав такий тост, який ніхто ніколи не чув. Знаєте, у ваших соціальних мережах ми бачили публікацію про те, що ви казали, це така для мене важлива пісня. Mm-hmm. Чому в нас саме ось така для вас важлива? Ну, я вже сьогодні мене попустило трошки, але в житті трапляється все. І я жива людина так само, як і всі. Як мені трошки перепало. От в мене вересень, жовтень, листопад і шматочок грудня. Я прямо залипла добре, прямо в такому важкому стані була. Щось по здоров'ю пішло не так геть. Я думаю, Боже, що ж це таке, прочитати, почала себе жаліти. Потім ще там десь в особистому житті щось не так. Я думаю, та що ж це, такі дві важливі сфери і чорна полоса. Але взяла себе в руки, така Наташа, жаліти – це останнє, що ти можеш зробити, от прямо останнє. Терміново бери себе в руки, ти вже така прокачена. Видихнула, знов вдихнула, видихнула. І коли записували цю пісню, спочатку так їхала на студію, думаю, як я буду в такому поганому настрої записувати цю пісню. Потім думаю, так, встану до мікрофона, піде, піде, не піде, перепишу. І тільки я почала її співати, ну, Назар Гук же ж у нас робив аранжування, саунд-продюсер цього твору. І, до речі, треба згадати і композитора Олексія Малахова, і вірші написала Лариса Флінта, це дуже важливо. І я встала, почала співати там одне речення, друге, і так раз-раз-раз, гоп, спина розпрямилась, крила так потихеньку, раз-раз-раз, вище-вище-вище-вище, розправились, вже лечу, думаю, о! Якщо вона еліксир. Мене витягнула, значить іншим теж допоможе, сподіваюся. От тільки з таким посилом я її писала. І от прям такий, знаєте, вірю в силу слова, знаю сама, що от я собі кожного ранку кажу, Наташа, в тебе все вийде, ластівка моя кохана. Я все для того, щоб в тебе, щоб ти була щаслива і раділа. От кожен ранок. І це сила слова запалює оченята, вже якось на душі легше, от направду. Тому от там кожне слово я вкладала щиру правду, в те, що я вірю, це да, деякі слова можуть звучати банально, але ну, немає інших слів, розумієте? Немає. Тому от якось так вона чекала ця пісня, напевно, от треба було в такий непростий для мене особисто період, щоб я вас пряла духом і іншим допомагала. Просто, але чесно. Так, mm-hmm. я можу сказати, що афірмації досить непогані. Дієві, да. Вони діють. Сонечко моє кохане. Направда, тут правда. О, тільки так. Якщо ми говоримо про те, що пісня підносить такі крила, дає такі хороші настрій, можливо, якісь певні меседжі в цій пісні, які хотілося б донести людям? Так, по-перше, ми нещодавно позаписували тіктоки з моїми колегами, з Міною Митрофанівною Матвієнко, з Гаріком Кричевським, з Сережею Мироненко, з Нікітилом Макіном. Ну, коротше, в общем, багато з ким, з Анією Добринєвою. От, ви ще побачите ці тіктоки, побачите, як ми круто рухаємося в лапка. А? Навчите нас сьогодні тіктоки? Є у нас... Я на тюрліх. Єс, єс, єс. І Гарік, коли співав цю пісню, і кожен день нехай вас там надихає, да? Віра, надія, любов, знаєте, і Ніна Петрофанівна Матвієнко, любов, теж співала. Тобто якийсь пішла реакція, і так цікаво було спостерігати, як в колег вимикалась в кожного своя психоемоційна реакція на ці слова. Я думаю, вау, як цікаво, як співають і подають мої колеги. Вона їх включила, ця пісня. Так що ключові слова – віра, надія, любов, незважаючи ні на що. Тримайтесь, народ, все буде гаразд, я трохи так. Віримо. Так. Ми сьогодні говорили про Японію, я собі уявив, що як можуть передати японці віра, надія, любов. Це віра, надія, любов!
Просто подача Гаріка така була, я вже так її декламую. А скажіть, як ваші глядачі, слухачі відреагували саме на вашу прем'єру, на композицію? Був же маленький уривок, був же ж в інтернеті. Я взагалі завжди... Ну, бачите, аж скукожилась, переживаю, хвилююсь, думаю, як зараз полється знову, Наташа, як ти можеш? Що це за вообще таке не то? Це не то. Я реально сприймаю дуже близько до серця все, що пишуть, так що я так, знаєте, чекаю, думаю, так, що напишуть? Що? І я побачила, скільки людей написало, Наташ, подобається? Зайшло. Слава Богу, ну прямо видихнула, зайшло, сподобалась людям пісня, сподобався приспів, і я сподіваюся, що будуть співати і лірик відео, і сподіваюся, що і далі буде йти вона просто як такий сніжний гарний комочок, у нас зараз грудень, зима, новий рік, до всіх цей комочок прилетить в кожне серце, в кожну хату. А не пишуть, Наташа, коли кліп, і чи буде кліп? Пишуть. Я пишу, що буде. Зараз чекаю фідбек від кліпмейкерів, що хто яку цікаву, значить, ідейку мені перший прийшле, на ту ідейку і будемо знімати. А свої взагалі відчуття, от які у вас є? Що б це хотілося? Не хочу думати. Да? Хочу, щоб трошки мене подали своїм баченням. Я хочу бути відомою. І вчора, до речі, була фотосесія. Надзвичайно неочікуваний такий образ. Я кажу, я останній раз в чорний колір губи фарбувала в 15 років. Була досить смілива. І зараз я вже готова до якихось творчих експериментів. Ух ти! Якщо сказати про віру, надію, любов, що Ні, це просто була іміджова така фотосесія стильова, та й по всьому. А от тут, звичайно, можна і так, можна заграти якогось злого ангела темного, наприклад, да, який там щось до когось там приходить, щось там шепоче, ну, як варіант. Зараз ми придумаємо, відчуваю. Ми робимо невеличкий спойлер до кліпу, який ми напишемо зараз. Ще все пропало, а другий білий каже, ні, Наташа, в тебе є віра, надія, любов. І Наташа, пташечка моя. Темного ангела, хук, справа, хук, сидів, до побачення. А це оптиміст. Ось ця пісня, те, що вона вийшла перед Новим роком, це ви так планували, щоб це було як побажання? Ні, я не знала, я відпустила ситуацію. От, все залежало від Назарія Гука, від саунд-продюсера, як в нього муза, як піде. Ми дуже довго її вдосконалювали, буває швидше. От, наприклад, це ж третя робота в цьому році з Назарієм. Перша, там, я люблю Україну, друга, рідна моя сім'я. А це третя. От перші дві ми достатньо швидко створили, а цю якось прямо так ретельненько якось підійшли. Я трошки по-інакшому підійшла до творчого процесу як продюсер, того, що хочеш, не хочеш, я є сама собі ще продюсер. Ого-го. І тут в музичному плані я там дещо видозмінювала і почула вже від людей, які слухають моє ближче оточення, просто реакцію. Я їх не запитувала нічого, знаєте, просто от включила і йде собі там, як хоче. О, в тебе так голос тут звучить. От в цьому то і річ. Мені треба було передати справді мій настрій від серця. Від серця від почів. Те, що я відчуваю от в глибині, оця глибина, щоб її відчули, почули ці тонкощі, от грані. Так, говорили про настрій. А чи є новорічний настрій зараз? Є. Є. Ялиночка вже стоїть, подарунки. Ну, напів вбрана, напів, так вийшло. Це як, приходите додому по одній кількості. Такий графік, реально шалений. Я цьому дуже радію, бо в тому році ми просижували штани. Ну, не знаю, хто, я, да. Є такий момент. Я як артист просижувала. Того в цьому році все достатньо. Я вже навантажила себе, щоб наздолужити. Напевно, це подвійне, а то й потрійне навантаження за минулі роки. От, так що новорічний настрій є, вогники скрізь. І я весь час щось... Вчора побачила, була в супермаркеті, принесла ж вам гостинець, ну, мені ж треба було приготувати. І я побачила ці світящіся всілякі будиночки, де всередині там Санта-Клаус з якими оленями. І мені так захотілося, але я так бігла бігом, знову бігла, така, я повернусь, я куплю собі ті ліхтарики. Є ці всі дівчата, коли заходять, ти відділ такий, я тут буду жити. Мені треба все. Ось це треба. Ні, я переїжджаю просто сюди і святкую
святкуємо тут. О, тут іще будиночок є, який світиться ідеально просто. Я би сказала, і тут ми святкуємо також. О, а скажіть, будь ласка, де ви плануєте святкувати? Чи є плани? Буковелін, Таля Валевська буде виступати, всі туди бігом, будемо у Новий рік і працювати, святкувати. Я це так люблю. Я просто це обожнюю. Я, по-перше, люблю веселити людей. Я люблю, щоб пил стовпом стояв, щоб всі на столах танцювали, на стільцях, босі. Кураж, кураж, люблю кураж. І буду все робити для того, щоб от я на наступному тижні я присвячу його повністю підготовці до новорічних корпоративів. От так. Ангеліна, ти будеш готуй новий костюм. Я буду, до речі, в костюмі ангела кохання. А давайте трішки розкажемо, який це костюм, що це. Ви зараз, мені здається, теж в образі кохання в червоному. А що це буде крил за костюм? Крил немає. Та-та-та. Або є, а їх не видно. Дуже крутий бренд з Чернівців. Бренд, який створює неймовірні весільні і вечірні сукні. Вони вже зі мною співпрацювали. Готують сукню з дуже красивих тканин. 9 метрів тільки на одну спідницю. Там, коротше кажучи, там таке. На голові буде такий гарний головний убір. Я його такого ще не бачила. І теж сказала, створюйте. А як вийде, так вийде. Я якось чомусь більше починаю... Довіряти. Бачите, зловилася на думці. Просто хочеться довіритись, і щоб люди були в потоці. Я думаю, що вони мене відчувають, хай створюють, як буде. Нам не знаю, як вам, але мені точно не вистачає якогось ще більше любові. Я, напевно, не те жадібна. Ну, нас мало офлайну, насправді. От реально ще досі його... Мало. Нас ж такі на локдауни відправляють, червоні зони, на жаль. І от через те бракує цього тепла. Любов. Обміну енергії, тут обміну зараз, любові. Так. От правда. Через те якось я вирішила, що от хай це буде ангел кохання, хай це буду я буду притягувати цю любов і віддавати її якось так. Наталю, а колір сукні який? Здогадайтеся. Червоний? Червоне – то любов, а чорного більш нема. Клас! Хочеться поаплодувати. Я так люблю чорний колір, і в мене пішла невеличка сльоза. Забудь про нього. А скажіть, я намірено не одягаю чорне. От прямо я його так, ні. Я спеціально сказав, подивися, що є чорний колір, суття. Ні, все червоне. Тобто має бути більше в житті яскравості? Так, я подивилася на Ангелу Меркель, скільки в неї різнокольорового вбрання. Думаю, я не зрозуміла, а чого в мене такого нема? Чи там на королеву Єлизавету? В неї стільки різноманітних кольорів в гардеробі. Я думаю, а що я така чорно-біло, ну там інколи подекуди червона? Щось треба з тим робити. Знаєте, я не взагалі не задумувалася. Я весь час була на творчому процесі зосереджена, мені не до того було. Думаю, от точно треба усвідомлено різноманітнувати своє життя і різноба. Рвлювати. Різнобарвлювати. Молодець. Це правильно. Які тоді кольори зараз приходять до Наталії Валевської і кажуть, ось тут я буду жити? М'ятний, блакитний, золотий, сріблястий, білих дуже багато, фуксія, рожевий ніжно. Ну, там просто салатовий такий, прямо яскраво такий, не токсик, а буде правильно казати, неонові кольори. Яскраво рожевий неоновий такий, ну, сотні, кажучи. Так, ну, електрик. Багато, слава Богу, тепер вже кольорів. І хакі також, о, цей трендовий колір. То я просто з вашого гардеробу взяла. У нас, знаєте, ще запитання. Ось наступний рік – це рік тигра, і каже хтось, що це буде чорний. І тигриці. Тигриці, о, так. Дівчата, наш рік. А хтось... Умів. Краще правильно мурчати. А хтось каже, що це буде синій колір. А от у Наталії Валевської, який це буде колір? Червоний. Червоний, і, ну, все ж таки, виходить, червоно-білий. Я не усвідомлено придбала сукню. Це був імпульс, от справді, дівчата мене зрозуміють. Коли ти йшла за одним, а побачила цю сукню, вона з принтом тигриним, якраз чорно-білий, як виявилось, я не знала, що це буде білий тигр, ну, от, з чорними цими полосочками. І так і виявилося, що я придбала ту сукню, так що червоний.
червоно-білим окрасом. Знаєте, йшли за гречкою, купили сукню, так? Так. І на завершення, донесіть якийсь меседж для наших глядачів про пісню, про якісь побажання на Новий рік, або те, що ви хочете сказати. Пильнуйте себе, ваше здоров'ячко в ваших руках, займайтеся профілактикою, дуже вас прошу, не забивайте на себе, якщо можна так сказати в прямому ефірі, але сказала. Желання збудуться, це назва моєї пісні, і бажання дійсно здійсняються, пропишіть їх собі. Мрійте про неможливе, буде вам однозначно найкраще те, що Всевишній вам вважає, що це буде для вас найкращим варіантом. Ми вам щиро дякуємо за те, що ви реально, ви сьогодні прийшли і ви нас зарядили. Не ми вас, а ви нас. Спасибі велике. Ми вам неймовірно вдячні. Будемо вчити зараз на рекламі «Таночок». Нагадаємо, що з нами була Наталія Валевська. Так, і ми можемо побажати лише ще щастя. І здоров'я. І здоров'я, так. Дякуємо вам за перегляд цього відео. Сподіваємося, що, як завжди, вас дивували, а можливо, навіть десь і корисної інформації подарували. Але для цього потрібно бути завжди поруч із нами. Але для цього потрібно ще зробити ось таку от вподобаєчку, поставити дзвіночок та підписатись на наш канал.